8 вересня 2018 року на центральній площі Бердичева відбудеться 25-й міжнародний турнір зі стрибків у висоту, – 15-й меморіал Олонського. У змаганнях планують взяти участь кращі легкоатлети України, серед яких двоє Бердичевлян: Віктор Олонський та Олександр Баранніков. О 16.00 – урочисте відкриття турніру. Сімнадцятої години змагання зі стрибків у висоту серед жінок. З 18.00 – змагання зі стрибків у висоту серед чоловіків. По завершенні турніру урочисте нагородження переможців. З 10.00 до 13.00 Свої сили у стрибках спробують найменші легкоатлети. Юнаки та дівчата 2001-2006 років народження.